Цими вихідними в місті над Латорицею відбулася дводенна конференція з залученням виноробів Закарпаття та експертів з розвитку цього ремесла з усієї України та країн Європи. Це наша ідентифікація, це наша особливість. Ми хочемо так називатися і хочемо під цю географічну назвою робити саме такі вини, як ми хочемо. З нашими задумками, з нашою філософією, з нашою гамою сортів і так далі. Захід вдалося організувати у співпраці з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН, ФАО та ІПСА ЄС. Це в першу чергу підтримка традиційного виноробства, яке було, яке існувало століттями тут на Закарпатті. І це підтримка приватного виноробства малих виноробів. Тобто це в основі нашої концепції. Географічне зазначення, воно розкриває, фіксує і захищає особливості місцевого продукту. Оцінювала якість справжнього закарпатського вина комісія з Асоціації Сомельє України, а також поціновувачі напою з Угорщини, Словаччини та Румунії. Експерти зазначають, що напої срібної землі мають схожий набір смакових якостей з винами Австрії. Закарпатське вино знають всі, а розумітися на ньому не так багато людей можуть. Особливість стилістики закарпатського вина, чому тому що це висока вологість, це ароматичні, свіжі, живі за кислотністю вина. Це дещо треба попрацювати з червоними. Закарпатські вина – це білі, це свіжі, це ароматичні. Це вина, яким не зашкодить контакт з несвіжою діжкою. Говорили і про створення впізнаваності бренду вина срібної землі. Сомельє порадили виноробам тісно взаємодіяти із споживачами та популяризувати свою крафтову продукцію не лише серед туристів, а й місцевого населення. Постійне навчання, вони зростають, вони покращуються. Таким чином відвідувачі, які відвідують Закарпаття, мають можливість з ними комунікувати, спробувати продукцію, відчути аромат, дізнатися зовсім і захотіти зовсім спожити продукт. А з іншого боку, ми говоримо, якщо про індустрію туризму в цілому, так, то ми говоримо про певну таку ідентичність продукції на в закладах харчування, в ресторанах, наприклад, да, в крафтових крамницях різноманітних, так, в тих же ж рекомендаціях місцевих жителів, коли в них запитають, а що скуштувати, що спробувати, да, і тоді виникає питання, там, чіткий ряд асоціативний, там, вина срібної землі. На заході представили і логотип бренду. Його розробила Едіта Мирончук, дизайнерка з Ужгорода. Ми керувалися історією і трендами в дизайні. І більш такими впізнаваними елементами, щоб цільова аудиторія завжди тягнулася до цього продукту. Ми передали якби сам процес зростання винограду, а в майбутньому і вина. Мене надихає сама якби мета і філософія асоціації, також мене надихав мій викладач. Одним із найважливіших напрацювань конкурсу стало подання заявки на грант для облаштування лабораторії для оцінки кислотності та якості вин. В рамках грантової підтримки ми як асоціація, не окремий винороб, подали заявку на закупку обладнання для лабораторії. Ми до 1 вересня сформуємо свою лабораторію, ми її запустимо, і вона буде лабораторія асоціації. Опісля у замку Паланок учасників конкурсу та конференції вина срібної землі нагородили відзнаками у понад 10 різних номінаціях. Виробники і надалі працюватимуть над розвитком бренду закарпатських вин та планують зробити цей напій справжньою візитівкою рідного Закарпаття.